Зараз є уточнена інформація, вже 70 ракет і 58 знищено. Тому що ми вчора, коли подавали цю інформацію, це були попередні дані, зрозуміло, що інтенсивність велика і вже йдуть підрахунки. Ще сили оборони, не лише повітряні сили, знищують повітряні цілі, а й інші сили оборони, такі як ППО сухопутних військ, десантно-штурмові війська та інші, тероборона теж часто знищує повітряні цілі. Тому, власне, є оновлені дані, ми їх зараз опублікуємо на нашій сторінці. І, власне, що стосується отої кількості. Ну, знаєте, що в нас багато хто з людей, ну, власне, на місцях, чиновників, так, і урядовців, маю на увазі, і мерів міст, грішить в телеграм-каналах, так, наперед видаючи там, що от атака по Україні, летить 13 літаків. Ну, вчора так і було, в принципі, так завжди. Ось, і от 13 літаків, кожен літак може нести 8 ракет максимально, так, плюс, ну, множимо, так, 13 на 8 виходить 104, і плюс 20 калібрів на трьох носіях у Чорному морі, маємо 124. Ну, власне, от і вся, от і все пояснення. Тобто, що максимально могло бути по Україні 120, понад 120 ракет могло бути з потенційними носіями, так, випущено. Зазвичай ворог випускає менше. Це, ну, якщо бачити статистику, ми повідомляємо часто і кількість літаків, в тому числі, яка з Каспію і з Волгодонська, що піднято там 8 стратегічних Ту-95 МС. І вони випустили усього 6 ракет. Було і таке. Коли кожен літак може випустити 8, так? А тут 8 літаків і 6 ракет усього полетіло. Ну, це так, покошмарити трошки, так мовити, так, у нас тоді були і такі пуски. Зазвичай окупанти випускають, ну, половину, менше половини ракет із цих стратегічних бомбардувальників. Ну, власне, таке пояснення, я думаю, що тут все зрозуміло.